Хвороба, на поди якої неможливо спрогнозувати. Епілепсія зустрічається в 1% людей у всьому світі. Існує аж понад 40 видів цього захворювання. Як з ним жити, як лікувати, як допомогти хворому під час нападу спеціально до Міжнародного дня епілепсії, розкажуть мої колеги. Про цю хворобу соромляться говорити і вигадують чимало міфів. Люди не знають, як допомогти хворому та що взагалі потрібно робити, коли у когось стався напад. Епілепсія, або, як кажуть у народі, чорна неміч – це неврологічний розлад, що характеризується судомними приступами. Цей діагноз може бути подібний до обмороків, цей діагноз може бути подібний до потмерень свідомості іншого характеру, до порушення розвитку, і особливо в ранньому віці цей діагноз потребує досить складних обстежень, щоб його підтвердити, верифікувати. Здебільшого ми уявляємо напади епілепсії однаково і стереотипно. Хворий непритомніє і падає на землю. У нього починаються конвульсії, тіло зводить судомами, а голова і кінцівки починають трястися. І таке й справді буває, втім, не завжди. Адже це приклад великого епілептичного приступу. Інколи ж напади є доволі швидкоплинними. Як-от короткочасне вимикання свідомості. Триває воно близько 10 секунд. І помітити такий приступ майже неможливо. Бо здається, що людина просто задумалася. В малят дуже часто бувають такі ознаки якогось апноє, коли перестає дихати, або коли просто задивляється в одну точку. І це дослідження електроенцефалограма, воно дозволяє продиференціювати і виключити ранній розвиток епілептичної хвороби. Частота і тривалість приступу залежить від того, що спричинило саму епілепсію. Тобто є причина, яка в той чи інший момент викликала у дитини перший приступ. І це почало продовжуватись. І я рекомендую, щоб родина дослідила, що це була за подія чи ситуація, що призвела до приступу. Дослідивши це, потрібно усіляко уникати схожих потрясінь. Відомо, що судомні напади стаються через аномальні сплески електричної активності клітин головного мозку. Тому, коли у людини відбуваються епілептичні приступи, потрібно не панікувати, а забрати подалі від хворого гострі предмети, підкласти під голову щось м'яке і почекати, поки приступ припиниться. Якщо ж судоми тривалі і важкі, то необхідно викликати швидку. Правильно підібне лікування протягом 2 років, не менше 2 років і часом і більше, при нормалізації обстежень електроенцефалографії дозволяє говорити, що це є стійка ремісія, іншими словами, на одужання. І такі хворі можуть до старості прожити, не згадавши, що у них колись були приступи. А щоб мінімізувати приступи судом, хворому на епілепсію слід уникати стресу, яскравих спалахів світла. Не можна переривати сон, а також заборонено вживати алкоголь, нікотин і наркотики. На даний момент існує багато методів лікування епілепсії, не тільки лікарськими засобами, але й іншими нетрадиційними способами. Проте ми маємо для таких пацієнтів використовувати не лише існуючі методи, що загально прийняті у медицині, але шукати й інші шляхи боротьби з недугою. Зауважу, що медики зі Львова і Торонто співпрацюють уже 6 років. Обмін знаннями і досвідом відбувається у межах проекту благодійного фонду «Діти Чорнобиля». Sick Kids Hospital – це одна з найкращих дитячих лікарень в світі. Вони згодилися, що вони будуть допомагати нам виконувати цей проєкт. І це мав бути такий обмін лікарів українських і канадських. Ми стараємося зосередитись над хворобами головного мозку у дітях. Гості не лише обмінюються досвідом, але й привозять сучасне обладнання, яке допомагає вчасно виявити і вилікувати захворювання.